Десятки фермерів і власників аграрних підприємств зібралися просто небо на форумі. Так вони вирішили обговорити важливі питання і відзначити День поля. День поля і предполагає виход, щоб на свіжому повітрі було, всіх забрати, розмістити, показати, що вирощуємо, які види на врожай, яка проблематика. Зустріч влаштувала Асоціація аграріїв Придніпров'я. Головна мета – спілкування, знайомства та подальше партнерство, наголошує співзасновник об'єднання. Щоб об'єднати фермерів нашого міста, нашої області та нашої держави. На цій виставці, на цьому форумі дуже багато людей з'їхалося. Зараз ще, як бачите, під'їжджають. Будемо розвивати сільське господарство в нашій області та в нашій Україні. А завдячують розвитку не лише аграріям, а й нашим захисникам. Очікуємо спілкування з нашими партнерами, з нашими фермерами, показати, зустрітися. В такий складний час хотілося ще подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні тут збираємося, що ми працюємо на нашій землі, що ми можемо зустрічатися. Дуже ми їм дякуємо. На конференції презентували гібридне насіння соняшника, розповіли про його особливість та продемонстрували стійкість до непередбачуваних погодних умов. Ви бачите, яке прекрасне поле, незважаючи на ті погодні умови, які складалися, тут навіть і град був, але ви подивіться, як соняшник виглядає достойно, тут буде врожай, нам сьогодні є що показати, є про що поговорити. На форум з'їхалися 11 представників різних галузей сільського господарства – з Дніпропетровської, Запорізької та Полтавської областей. Кожен пропонував свої послуги фермерам, зокрема техніку, запчастини та добрива. Партнери асоціації представляють у нас ознайомчі павільйони, також у нас тут зібралися друзі. Будуть демонструвати власну продукцію, будуть демонструвати власні досягнення, власні можливості, щоб подальшому ми, звичайні фермери, змогли використати це у своїй професійній діяльності. До зустрічі готувалися понад місяць, розповідають організатори. За цей час було чимало викликів. Останнім часом у нас були проблеми тут пограти, тому ми досі переживали, чи буде демонстрація взагалі, але все склалося, все зібралися і фермери, і партнери. Все, в принципі, добре, нам подобаються такі заходи, вони нас об'єднують і показують, що український аграрний бізнес, він існує і працює разом. Засновники Асоціації аграріїв Придніпров'я запевняють, на цьому зупинятися не планують. Надалі фермерів і партнерів чекає чимало подібних заходів. Антоніна Чайко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».